Цього разу чоловічий канал «Зброя» розповість вам про смерті представників оборонно-промислового комплексу Росії, які сталися від початку широкомасштабного вторгнення недофедерації. Особливо у останні 2 роки у ворога спостерігається колосальний мор топ-менеджерів оборонки. Це були нелюди, які приклали руку до створення ворожого озброєння та військової техніки, що вбиває українців. Якісь з цих смертей є загадковими, якісь драматичними, якісь логічними. Вони могли піти з життя самі. З певних причин їм могли допомогти свої або навіть наші спецслужби. В будь-якому випадку їх нема, а отже, російському ОПК стало складніше займатися геноцидом нашого народу. Додивіться це відео до кінця, поставте лайк і обговоріть його у коментарях. Також нас можна підтримати на BuyMeACoffee та Patreon. Посилання в описі під відео. Липня 2022 року стало відомо, що у Росії раптово помер керуючий директор конструкторського бюро приладобудування імені академіка Аркадія Шипунова Дмитро Конопльов. Повідомлялося, що 46-річний ворожий зброяр мав проблеми із серцем, але обставини, за яких його не стало, більше нагадують трилер по-російськи. І пізніше ми розкриємо вам деталі. Померлий Конопльов мав вчений ступінь кандидата економічних наук. З квітня 2008 року обіймав посаду заступника голови Федерального агентства з постачання озброєння, військової спеціалізованої техніки та матеріальних засобів. У липні 2012 року був призначений керівником ВАТ «Конструкторське бюро приладобудування імені академіка Шипунова», що займається розробкою високоточної керованої зброї для сухопутних військ, ВМФ та ВКС, систем протиповітряної оборони, швидкострільних гармат та бойової стрілецької зброї, а також продукцією цивільного призначення. Загалом ними було розроблено, освоєно в серійному виробництві та здано на озброєння російської армії понад 150 зразків озброєння та військової техніки. Технічні рішення, закладені у розробках КПБ, містять понад 6 тисяч винаходів. Зокрема, тут у Тулі виготовляється самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер-С1», який зараз застосовується на війні в Україні. Щоправда, наші воїни кілька таких знищили, а також затрофеїли. У липні 2014 року підприємство було включено до експортного списку санкцій США, а у лютому 2020-го – до блокуючого списку штатівських санкцій відповідно до закону про нерозповсюдження зброї масового ураження. 18 грудня 2023 року через вторгнення Росії в Україну КБ включено до списку санкцій країн Євросоюзу, так як озброєння, розроблене підприємством, використовується російською армією у війні проти України. Конструкторське бюро приладобудування імені академіка Шипунова входить до структур Рособоронпостачання, НВО, високоточні комплекси, де померлий обіймав посаду заступника генерального директора. В рік анексії Криму та вторгнення на Донбас під керівництвом Дмитра Конопльова в повному обсязі було виконано держоборонзамовлення та експортні постачання, які складали 30% у портфелі загальних замовлень ДОС 2014 Росії. Тоді у рейтингу 100 впливових людей Тульського регіону за підсумками року Дмитро посів 27 місце. Холдинг, де він був заступником, займається створенням озброєння для російської армії. Зокрема, випускає протитанкові ракетні комплекси «Корнет», «Хризантема-С», «Конкурс», «Квартет» та «Метіс», комплекси керованого артилерійського озброєння «Краснополь» та «Китолов», комплекси протиповітряної оборони «Панцер-С1», «Каштан-М», «Тунгуска-М1», ракетний комплекс «Гермес-А», комплекси озброєння бронетанкової техніки «Бережок», «Бахча-У», комплекси активного захисту «Арена», «Дрозд», стрілецьку зброю та боєприпаси до зразків, що вбивають українців. Проте на тлі широкомасштабного вторгнення Росії до України у Дмитра Конопльова почалися головні болі, а ще він скаржився на тривожні розлади. Спочатку на федерації замовчували про причини смерті чиновника, але 23 липня британська газета Daily Mail повідомила, що він помер під час лікування від депресії. За даними пропагандистів, конструктор смертоносної зброї переніс гострий серцевий напад під час лікування ксеноном в кисневій масці в елітній московській клініці. Незважаючи на зусилля медиків або завдяки їм, він помер через гостру серцеву недостатність у 46 років. А у ворожій для росіян Європі такі вважаються молодиками. Амінь. У
У суботу, 24 грудня 2022 року, помер генеральний директор Адміралтейських верфей, одного з найстаріших суднобудівних російських підприємств, Олександр Бузаков. 1980 року він закінчив Ленінградський кораблебудівний інститут за спеціальністю «Суднові силові установки» і прийшов сюди технологом. За 32 роки Бузаков дослужився до посади генерального директора цього російського суднобудівельного підприємства «Адміралтейські верфі», розташованого в Санкт-Петербурзі. Його будівельна інфраструктура може приймати судна дедвейтом до 70 тисяч тонн, 250 метрів у довжину та 35 метрів у ширину. Загалом, за час існування верфі побудували майже 3 тисячі кораблів і суден різних типів і класів. Перші російські пароплави, лінкори та крейсери, перший у світі атомний криголам, унікальні дослідні та глибоководні апарати, танкери різних типів, у тому числі посиленого льодового класу, понад 300 підводних човнів різних проєктів. Військова продукція адміралтійських верфей включає військові кораблі, такі як дизельні підводні човни та великі допоміжні кораблі й судна, частина з яких зараз воює проти України. В останні роки компанія спеціалізується на будівництві підводних човнів проєкту 636 «Варшав'янка» і проєкту 677 «Лада». До речі, у квітні 2022-го Москва заявляла, що використала дизельний підводний човен у Чорному морі для ударів по Україні. Напередодні смерті 23 грудня прес-служба адміралтійських верфій повідомила про спуск на воду підводного човна «Великі Луки». Бузаков був присутній на цьому урочистому заході. А наступного дня агентство Reuters повідомило, що життя топ-менеджера трагічно обірвалося. Земляк російського диктатора Путіна Олександр Бузаков помер на 67-му році, і у повідомленні традиційно не уточнювались обставини смерті. Наступного дня, 25 грудня 2022 року, у Москві у віці 70 років раптово помер російський генерал Олексій Маслов. У 2004-2008 роках він був головнокомандувачем сухопутних військ російської армії. У 1974 році Маслов закінчив Харківське вище танкове командне училище імені Верховної Ради УРСР. Проходив службу в Прикарпатському військовому окрузі. Він був першим російським офіцером, який став головнокомандувачем сухопутних військ, але ніколи не обіймав посаду командувача військовим округом. Також Маслов був першим головкомом сухопутних військ, який не був заступником міністра оборони. Генерал займав ключову посаду в Міністерстві оборони завдяки тому, що активно підтримував главу військового відомства Сергія Іванова, проведені ним військової реформи. На початку 2006 року Маслов очолив комісію Міноборони з розслідування надзвичайної події з Андрієм Сечовим, рядовим з роти забезпечення навчального процесу Челябинського танкового інституту. В результаті знущань з боку товаришів по службі Сечов позбувся ніг. Генерал опинився в центрі скандалу, коли в ефірі програми «Вісті неділі» телеканалу «Росія» заявив, що Сечова ніхто не бив, а просто у нього було важке спадкове захворювання – тромбофілія. Головком фактично звинуватив представників головної військової прокуратури у здійсненні тиску на свідків. Там заяву Маслова назвали приватною думкою і коментувати відмовились. В жовтні 2011 року він був звільнений з лав Збройних сил і його призначили головним військовим представником Росії при НАТО, а останні роки – спеціальним представником акціонерного товариства концерну «Уралвагонзавод». Сьогодні завод виробляє вантажні вагони та цистерни, танки Т-90 та дрібносерійні партії сирих бойових машин на платформі «Армата». Через війну на Донбасі та вторгнення Росії в Україну корпорація перебуває під міжнародними санкціями Євросоюзу, США, Великобританії та низки інших країн. 8 травня 2015-го Альфа-Банк заявив про намір звернутися до суду з позовом про банкрутство підприємства. Але у жовтні 2016 року усе завершилося мировою угодою. 10 червня 2016-го Альфа-Банк знову подав позов до арбітражного суду Свердловської області про визнання організації банкрутом через несплачений борг у 7,3 мільярда рублів. А 27 грудня Путін підписав указ про передачу підприємства держкорпорації «Ростех». Саме керівництво акціонерного товариства «Концерн Уралвагонзавод» з глибоким сумом повідомило про раптову смерть свого співробітника Олексія Маслова.
Це сталося о 8 годині 20 хвилині у головному військово-клінічному госпіталі імені Бурденко в Москві. Про причини швидкої смерті чергового топ-чиновника російського оборонпрому не повідомлялося. Замість конкретики у російських ЗМІ вирішили нагадати про послужний список генерала. Дев'ятого січня 2023 року помер науковий керівник АТ-концерт ВКО «Алмаз Антей», герой праці Російської Федерації Павло Камнєв. Про це повідомили у прес-службі компанії і назвали його одним із стовпів російського оборонно-промислового комплексу. Камнєв брав активну участь у розробці багатьох ворожих ракетних комплексів, здійснював науково-технічне керівництво найважливішими роботами зі створення та модернізації десятків зразків ракетного озброєння різних класів для сухопутних військ, військово-морського флоту, військово-повітряних сил армії загарбника, для систем протиракетної та протиповітряної оборони країни, а також експортних зразків. В рік розпаду Радянського Союзу Павла Камнєва призначили першим заступником головного конструктора, керівника конструкторського бюро «Новатор», яке пізніше він очолив. У 2002 році підприємство увійшло до концерну «Алмаз Антей», серед продукції якого комплекси С-400, С-500, інші більш сучасні ракетно-пускові комплекси, радіолокаційні станції наземного і морського базування, які залучаються у війні проти українців. У квітні 2017 року Павла Камнєва призначили на посаду наукового керівника концерну і одночасно очільником ради директорів АТ ОКБ «Новатор», де допрацювався до смерті. Він автор понад 20 винаходів, співавтор понад 300 науково-технічних звітів, доктор технічних наук, член-кореспондент Російської академії ракетних та артилерійських наук. Указом президента Росії від 21 квітня 2016 року Павлу Івановичу Камнєву надано звання Героя праці Російської Федерації. За інформацією російських медіа, він є творцем сімейства ракет «Калібр». Тільки з 24 лютого 2022 до 3 січня 2023 року Росія використала проти України 591 таку ракету. За ваги 1320 кілограмів вони здатні долати до 1500 кілометрів. Перебуваючи на рейді в Сочі, ворожий корабель може пустити таку по будь-якій точці України. Напевне, однією з причин смерті 86-річного зброєра стало те, що на практиці калібри виявились не такими продуктивними, як на кресленнях та в буклетах пропагандистів. Через рік після широкомасштабного вторгнення, помер винуватець масових вбивств В'ячеслав Лапін. Він 15 років очолював завод, який, зокрема, виробляє зенітні ракетні комплекси сімейства «Бук». З 1980 року російський зброяр працював на різних підприємствах у Санкт-Петербурзі – від інженера конструкторського бюро до заступника генерального директора Обуховського заводу, не українського. 2007 року був призначений на посаду генерального директора Ульянівського механічного заводу, який очолював до осені минулого року. У 2012 році став лауреатом премії уряду Російської Федерації в галузі науки і техніки, відзначений нагрудним знаком концерну за досягнення у праці та професійну майстерність. Мав подяку президента Російської Федерації. У 2016 році нагороджений медаллю пошани Ульянівської області. Акціонерне товариство «Ульянівський механічний завод» – російське багатопрофільне підприємство, виробник засобів ППО ближньої дії та середньої дальності для сухопутних військ, а також радіолокаційних систем. Він є дочірнім товариством АТ «Концерн ВКО «Алмаз Антей», що входить до оборонно-промислового комплексу Росії. ОМЗ виробляє озброєння та військову техніку для потреб Міністерства оборони Російської Федерації, а також на експорт. У 1966-му Уральський механічний завод запустив зенітну самохідну установку ближньої дії ЗСУ-23-4 «Шилка», а наступного року – зенітно-ракетний комплекс «Куб», що отримав експортну модифікацію «Квадрат».
1980-го тут створили зенітний ракетний комплекс середньої дальності ЗРК СД «Бук», а наступного року – зенітний гарматно-ракетний комплекс ближньої дії ЗПРК «Тунгуска». Станом на 2016 рік основною продукцією військового призначення заводу був зенітно-ракетний комплекс «Бук-М3». Також версія М2Е та її тренажер. А ще модернізована зенітна самохідна установка ЗПРК «Тунгуска» М1 та ЗСУ-23-4М4 «Шилка» М4. З 2016 року Уральський механічний завод випускає ЗРК СД-9К-317М «Бук-М3». Восени 2022-го 66-річний В'ячеслав Лапін залишив посаду голови підприємства за станом здоров'я. Довгий час мучився від тяжкої хвороби, поки не помер. Січня 2024 року ворожі недомедіа повідомили, що на Росії інженер Антон Горобець мегаконцерну «Алмаз-Антей» застрелився через приліт його ракети по житловому будинку в Харкові. У передсмертній записці він розкрив весь драматизм ситуації. 23 січня 2024-го внаслідок ранкового обстрілу Харкова Росією зруйновано під'їзд багатоквартирного будинку та санаторну школу. Пошкоджено житлові будинки в приватному секторі. Про те, що є постраждалі, повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов. В Нацполіції повідомили про 4 влучання в передмісті Харкова. Державний російський концерн «Алмаз-Антей», на якому працював інженер, об'єднує підприємства, що розробляють та випускають озброєння для протиповітряної оборони та протиракетної оборони. Якщо точніше, то Горобець працював на Іжевському електромеханічному заводі «Купол», що є одним з найбільших підприємств оборонно-промислового комплексу. Даний завод випускає зенітно-ракетні комплекси «Тор-М2Е», а також мішенно-тренувальні комплекси «Саман-М1», «Ад'ютант» та забезпечує їх сервісне обслуговування. Перед будівлею підприємства на постаменті стоїть пам'ятник мобільному зенітно-ракетному комплексу «ОСА-АКМ», що випускався тут раніше. Тіло іжевського інженера знайшов співробітник, який переживав про відсутність товариша. На грудній кишені була передсмертна записка. «Я, Горобець Антон Ігорович, працював інженером головного системно-конструкторського бюро концерну ППО «Алмаз-Антей» імені академіка Расплетіна. Кілька днів тому ракета, до якої я приклав руку, прилетіла в Харків в будинок, де жила моя бабуся по маминій лінії. Вона померла. Я не зміг з цим жити». Ми впевнені, що на оборонних підприємствах Росії працюють тисячі українців або тих, хто має тут родичів. На жаль, переважно їх сумління не гризе за смерті тисяч українців у 21 столітті за їхньою участю. Тож цей випадок самогубством дійсно є прецедентом. Антона Горобця цілком можна вважати хорошим русським в квадраті. Бо, по-перше, він мертвий. По-друге, совість мусила його зробити чоловічий крок хоча б на 10-му році війни через фатальну долю його бабці. Так завершуємо цю добірку померлих чиновників оборонно-промислового комплексу нашого ворога з моменту його широкомасштабного вторгнення. Дякуємо, що додивились до цього моменту. Оцініть нашу роботу лайком, коментарем та підпискою. Також радьте наші канали друзям.